Renault Koleos – яскравий представник сегменту повнорозмірних кросоверів. Модель з'явилась досить давно, проте саме зараз є найбільш актуальною. Сьогодні проведемо з вами повний огляд моделі, порівняємо її з конкурентами, а також подивимось, як автомобіль показує себе у місті та за його межами. Доброго дня! Сьогодні хотів вам показати автомобіль Renault Koleos. Не сама нова моделька. Давайте подивимось, що вона може нам запропонувати у 2024 році. Адже на фоні конкурентів ця модель виділяється просто шикарною наче. Порівняємо автомобіль з конкурентами, спробуємо пройтися по всім, порівняємо ціни, комплектації, проведемо невеличкий тест-драйв. Давайте розпочнемо. Почнемо з того, як автомобіль виглядає. І дизайн цього автомобіля виглядає дуже класно, навіть не дивлячись на те, що моделька у нас не нова. З'явилася вона досить давно, але по зовнішньому вигляду так і не скажеш. Автомобіль виглядає класно навіть сьогодні. На ній, звичайно, робили рестайлінг. Ось ці фари. Їх можна, як ми бачимо, повністю ледівська оптика. Ближній, дальній, все повністю на ледах. Ось ця фірмова реношна C-Shape світодіодна. Поворотники у нас ось тут знаходяться, в нижній частині. Оптика досить цікава, тим, що вона у нас, бачите, вона у нас іде така двозонна. У нас ось ці дві лінзи відповідають за ближнє світло, ось ця за дальнє. Дуже багато хрому на автомобілі. В білому кольорі він не виглядає вульгарно. Дивлячись на розмір автомобіля, він додає навіть певного такого контрасту. Задня частина автомобіля у нас також світодіодна повністю ледівська оптика. Автомобілі всі поставляються на 18 легкосплавних дисках. Досить високого профілю у нас іде гума. 60-й профіль. Ну, або можна поставити 17-й, 65-й, трошки повище. Ну, мені здається, цей 18-й, як іде по заводу, це такий найкращий варіант в плані комфорту, а також практичності. Не відчувається жорсткою машиною, при цьому виглядає досить класно з цими 18-ми дисками. Дуже високий автомобіль, має кліренс 210 мм. Ну, автомобіль реально. Саме от по кліренсу тут питань жодних немає. Безключовий доступ. Давайте подивимось, що у нас в салоні. Це сама топова, сама максимальна комплектація у нас зі шкірою напа. І саме в цьому автомобілі, мабуть, що сама основна фішка – це його салон. У мене підвинула функція легкої посадки. Ну, він іде як доп-опція, ось цей у нас салон зі шкірою напа. Тобто навіть в максимальній комплектації до нього ще треба доплачувати. Але він реально крута шкіра. Ось тут ви бачите, що у водія, що у пасажира у нас є така ще підніжка.
під ноги. Ну, це для того, щоб у вас нога, ось тут, як у мене, вона у нас не звисала, а м'яко сідала саме на цю видвижну подушечку. Досить крута штука. Ну і по салону тут прямо таки дуже багато речей, про які стоїть розповісти. Ну, саме основне, що мені тут подобається, окрім того, що це реально натуральна напа, товстезна така товста шкіра, яка, ну я не знаю, ну дуже вона, мені здається, буде захищена від використання через свою товстезність. В цій шкірі, ну, нема у мене ніяких, скажімо так, побоювань про те, що ця шкіра якось може там потріскатись або з часом стертися. В цій машині у нас є перша функція легкої посадки, тобто машина у нас сидушку буде вам від'їжджати назад, коли відкриваєте двері або заглушили двигун, для того, щоб вам було легше сісти. І тут є 7 режимів пам'яті. Тобто, якщо у вас автомобіль цей буде використовувати декілька людей, це дуже зручно, бо повністю дзеркала, повністю посадка вся, вона міняється. Єдине, що не міняється, це, на жаль, тільки руль, він без електроприводу. Ну, в принципі, його підрегулювати зовсім секунду. Це не та історія з сидушкою, коли треба сидіти і ось той кожен міліметр, щоб тобі було комфортно, потім... Ось, бачите, можемо нажати просто зберегти, і у нас залишається своя улюблена посадка. По сидушкам, саме така класна тут штука, ще в них є в цій максимальній версії зі шкірою напа, це масаж. Можна поставити собі, вибрати тонізуючий відпочинок поперек. Ну, для того, коли от ви їздите дуже на такій великій відстані, це реально дуже крута штука, бо спина у вас зовсім не буде затікати. Тому для таких довгих подорожей це прям реально крута штука. І ще одна сама така крутіша штука, що мені подобається, це вентиляція сидінь. Ось саме влітку, коли спекотно, це дуже, дуже рятує. Ти нажимаєш, у тебе зразу буквально моментально у тебе дує прям тобі на спину і охолоджує. Тобто це врятує 100% від того, що ви сідаєте в таку розпечену шкіру, коли на вулиці у нас дуже жарко. Ну, це реально дуже класно. От я зараз натиснув, мені, я не знаю, прямо якийсь кайф від того, що тобі відразу починає холодком обдувати спину. З масажем, ну, прямо така. Прямо навіть релаксую зараз. Дивіться, ще у нас тут по машинам, звичайно, є підігрів. Підігрів у нас є сидушок. Ну, це зрозуміло, да, в максимальній комплектації. Ну, тут підігріви насправді є всього. У нас є підігрів руля, ось там його можна поставити. Підігрів лобового скла, ну, повністю скло, у нас йде з такою сіточкою і підігріває. Для зими також дуже класна штука, не треба це все потім чистити. Оцей цей наліт з такої стінкової криги просто нажали, воно його розморозило там за пару хвилин, змили двірником і все, можна їхати. Підігріви навіть є тут позаду. Ну і спереду по таким основним опціям ми пройшлися. Також у нас автомобіль комплектується панорамою. Повністю у нас є панорама. Ну, це також іде як доп-опція, бо вона така, знаєте, штука на любителя. Вона дуже красиво, а ось по практичності дивіться самі. Ну, панорама, да, ще і з повністю у нас робочим люком. Давайте ще по салону вам покажу. Тут є пару фішок. Це така ембієнтна підсвітка. Дуже класно вона виглядає вночі. Можливо, потім спробую показати. Ну і можна поміняти, можна поставити підсвіточку, яку ви хочете. Якщо вам не подобається синій, можна вибрати автомобіль, навколишнє середовище і вибрати, допустимо, різні варіанти кольорів. Їх тут небагато, але вони всі такі основні. Теплі кольори, або якісь такі, якщо вам подобаються, більш агресивні і такі цікаві, типу фіолетового. Ну, синій це такий самий стандартний, він і буде непогано вночі виглядати.
Ну, саме класне тут з цією підсвіткою, те, що навіть коли повністю темрява, дещо знаходиться, де там телефон в машині, ви завжди знаєте завдяки цій підсвітці. Є підлокітник і ніша під 4 стакани. Ну, прямо всі 4 сюди тільки маленькі влізуть, але ось для 2 великих спокійно є місце. І вони ще під'єднані до клімата, тобто у нас вони будуть охолоджуватися влітку і підігріватися взимку. Ну, звичайно, дві зони клімата у нас є в машині. Давайте покажу вам, що у нас позаду автомобіля. А потім багажник. Ну, місця позаду у нас. Можете подивитися, вони тільки що спереду сидів. Можна навіть просто тут лежачи їздити. Місця тут дуже багато. Ну, на цій платформі були ще 7-місні, ну це не у Renault, це там у Nissan, у X-Trail. Але тут у нас дуже багато місця саме позаду для пасажирів. Якщо не потрібно 7 місць, лише 5, то тут пасажирам позаду буде, ну я не знаю. Місця точно буде вистачати. Ну і панорама дуже класно у нас виглядає. Також можна трошки у нас підналаштувати, зробити цю спинку або вище, або нижче. Все трошки у нас вище стоїть. І великий підлокітник. Також з підігрівом сидінь, тому тут, в принципі, таких проблем з цією шкірою немає зовсім. У нас є і вентиляція, і підігрів. І що взимку, що влітку нема того мінусу, що ви сідаєте просто в холодну машину чи просто в дуже гарячу. Такий був основний, мабуть, що мінус у шкіри, який можна тільки придумати. Во всьому іншому дуже практичний, класний салон. Можна просто гарчинкою все це вимити, і це все буде дуже чистеньким. І через те, що це ще напа, вона товстезна. Можете подивитися позаду також, ну тут йде повсюди ця напа. Тому, в принципі, тут прямо, я думаю, що з довговічністю з салона ніяких проблем і питань у нас не буде. Ну і самі підголовники, вони також дуже комфортні, можна тут просто збоку покласти голову і також відпочивати. Також вони дуже класно зроблені і йдуть саме з цим салоном. Ось ця перфорація, ось ці підголовники, це йде у нас саме тільки от в топовій версії і з цією опцією зі шкірою напа. Потім покажу ще, як виглядає у нас салон зі звичайною шкірою, не з напою, як і у всіх інших автомобілів зі звичайною шкірою. Досить непоганий салон, але цього преміального відчуття, яке додає напа і прямо з запахом цієї шкіри, там же, звичайно, не буде. По елементам, по прострочці тут також питань немає, все зроблено гарно, якісно і прострочка тут досить красива, рівна. Багажник у нас іде на 505 літрів з електроприводом. Досить непоганий літраж, в принципі, тут все, що треба, перевезти можна. Є ще такі дуже великі тут ніші, що сюди можна закинути. І у нас іде тут запаска. Повнорозмірне колесо з ремкомплектом. І тут є ще сабвуфер. Є версія, також максималку можна доставити сабвуфер і 12 динаміків для любителів музики. Звичайно, з радіо ви це не зрозумієте, треба щось тоді підмикати через Bluetooth, щоб розуміти, як тут грає музика. Ніяких питань, як ви розумієте, тут до музики в цій машині немає. Так що можна це все закрити, можна зробити ось так і скинути сидушку вперед з багажника, зняти полку, і тоді у нас взагалі буде 5700 літрів корисного, щось можна сюди на 1700 літрів в багажник покласти. По літражу тут питань також, я думаю, немає. Все-таки це повнорозмірний кросовер у нас. Ще позаду вентиляція і 2 USB-шки. Позаду тут місце реально класно. Тут, в принципі, проблем ніяких з цим немає. Давайте подивимося, що у нас по технічній частині в цій машині.
на пневмоупорах. Ну, тут у нас йде звичайний, такий старий, надійний 2,5 літри нісанівський мотор. 2,5 літри, атмосферник, класний об'єм. Питань до нього немає, ставиться він дуже-дуже давно і ніяких проблем у нього також в цій версії, в цій машині нема, бо ви ж розумієте, 2,5 літри це не якісь там 1,2. По надійності проблем нема. І, до речі, по розходу палива, для такого об'єму, для такої машини, також він доволі таки нормально тут виходить. У нас розхід палива, десь в середньому в районі 10 літрів, це якщо у нас змішаний цикл. Ну, якщо ми їздимо по трасі, там, звичайно, буде менше. По трасі тут взагалі в районі 7 літрів. Ну і по місту, там саме великий розхід палива, по місту у нас буде десь 11-12 взимку. Ну, тому все одно в середньому це 10 літрів, і для такої машини 10 літрів для Вільман це абсолютно нормальний розхід палива. Все-таки кросовер у нас повнорозмірний, тому 10 літрів для машини такого розміру це досить таки нормальний розхід, як на мене. Коробка тут іде тільки автоматична, це у нас іде варіатор. І не знаю, цього варіатора прямо я би якось не хвилювався за нього. Це у нас по факту машина така ж сама, як і X-Trail технічно минулого покоління, які там були до 23-го року. І там з цим варіатором вже таких питань і проблем нема. Тобто все, що там могло з ним виходити з ладу, там все це пофіксили. Тому, в принципі, є там автомобілі з пробігом, не буду навіть вам казати, які на цьому варіаторі є. Там є пробіги солідні. Основні проблеми у варіатора були з перегрівом, тут їх і немає на цій версії і на ось цих останніх Nissan також повністю прибрали, пофіксили. Є тільки особливості використання варіатора і взагалі цієї машини, про які я зараз під час тест-драйву вам, мабуть, розкажу. Будь-яка машина з варіатором, вона у нас не дуже спішна, не жвава. Вона більш про комфорт, про плавність розгону і про все інше. В принципі, ця машина і є у нас повністю про комфорт. Про оббивку салона, про всі ці опції по комфорту. І прямо динаміки тут такої немає. Тут у нас розгін до сотні десь в районі 10 секунд, навіть там 9,5, 10, ви зрозуміли. Нічого тут такого супер прям по розгону немає, але по динаміці, коли машина вже розігналася, може їхати на досить такі нормальні своїй швидкості. Тобто 150 і більше для цієї машини, так досить не проблема, далі можете дивитися чисто по розходу палива. Особливість головна варіатора – це якраз те, що він не спішний. Він не любить оцих лаунчів, супер розгону з місця. Він якраз таки заточений під плавну їзду. Тобто ви просто плавненько нажимаєте собі газ, машинка плавненько набирає, ви нічого там не відчуваєте в плані спорту, тільки комфорт. І це повністю про цю машину. Вона у нас дуже м'яка за счет кліренса. Давайте зараз поставимо в драйв і поїдемо, спробуємо зробити якийсь невеличкий кружечок, я вам покажу. Повний привід ми так вимкнули, поставили авто у нас стоїть. Повний привід нам в місті зовсім не потрібен. Автомобіль їде досить таки плавненько собі, без супер розгону. Якщо вас це влаштовує, автомобіль вам прям дуже сподобається через те, що він якраз дуже м'який і плавний. Має приємний звук, у нас все-таки 2,5 літри. Розгон я можу там наступити, і він досить швидко набере з приємним таким звуком, але він не про це. Цей автомобіль саме про те, що плавненько ми набрали, плавненько ми далі поїхали. При нормальному обслуговуванні варіатори ці вихажують без проблем. От в такому режимі ми їдемо просто з потоком собі нормально. У нас масаж, у нас вентиляція, і ми їдемо собі, кайфуємо, не переживаємо там
за якийсь розгін і щось інше. Просто собі плавненько їдемо. Є у нас також сліпі зони в дзеркалі заднього огляду. З таких ще опцій є автопарковка. Ну, автопарковка, вона така більше у нас як прикольна така штука, яку можна там пару раз повикористовувати. Ну, я автопарковку використав буквально там один раз для паралельної парковки, бо не досить вона у мене класно виходить. Парковка задом або передом тут відбувається набагато швидше, якщо ви це робите самі. Вона просто дивиться по парктронікам. У нас кругові парктроніки, вони вирісовують таку типу карту місцевості, і потім по ній машина сама у нас крутить рулем, вам треба тільки тормозити, якщо там машина вже там припаркувалася сама. В принципі, штука прикольна, але тільки для таких неопитних водіїв вона може бути корисна. В принципі, якщо у вас опит такий за кермом вже достатній, тут, я думаю, ця штука більше буде для вас така, як прикольна фішка. Ну, для такої їзди, от як зараз, просто ми плавненько їдемо по місту. Ця машина, мені здається, просто ідеальний варіант. По підвісці вона досить класна. Брусчатка, лежачі поліцейські, вони майже не відчуваються на цій машині. Вона проходить їх безпроблемно. Тому саме під такий комфорт цю машину, я думаю, і є сенс розглядати. Потім, може, покажу пару кадрів вам з природи, як ця машина себе почуває. Десь на бездоріжжі у нас є повний привід. В принципі, для зими або якщо десь ми кудись заїхали, можна просто поставити повний привід, виїхати. І розход палива у нас буде. Потім повністю, коли він перемкнеться на передній привід, такий ж самий. Це класний автомобіль, якщо розуміти саме для чого він і його особливості. В принципі, ви бачите, в місті он там GTI щось там намагався прискоритись, кудись поїхати, але все одно ми зустрічаємося на світлофорі. Тому, в принципі, для такого великого міста машина досить таки класна. Ось зовсім, то і поїхав на світлофор. Ну, плавність цієї машини прям дуже класна. Ну, це знов завдяки варіатору. Ми спробуємо припаркуватися, подивимося, як ці камери заднього огляду у нас працюють. Ну, просто ставимо на задню передачу, і у нас ось повністю йде парктронік круговий і камера заднього огляду, ну, з траєкторією. Ну, вночі також все тут класно видно, у нас там стопи будуть горіти як такий фонар. І підсвічувати, що у нас там відбувається ззаді. Заглушили мотор. І ось
Відкриваємо сидушку і знову я поїхав назад і трошки донизу, щоб мені було легше з машини вийти і не зачепитися тут. Ну, хоча тут зачепитися досить складно, все-таки дуже високі тут у нас ідуть потолки в цій машині. Давайте покажу вам, як виглядає у нас версія без шкіри напа, але також на повному приводі. А ось це у нас вже машина зі звичайною шкірою, не з напою. Також повністю натуральна шкіра, але вже не така товстезна, як там. Нема у нас цих подушок для ніг, які видвигаються. Ну, і не сказати, щоб салон виглядав якось набагато гірше. Досить класно також все виглядає, по розмірам все однаково. Єдине, що ми втратили цю класну штуку з вентиляцією сидінь і масажем. А все інше по більшій частині у нас залишилося. Тому, в принципі, також досить класна комплектація. Якщо вам вентиляція і масаж не настільки потрібні, то і в цьому салоні все виглядає досить таки класно. Тобто, в принципі, переживати і за цю шкіру не можна. Ну, така ж звичайна оригінальна 100% шкіра, як в більшості автовиробників. Напа просто зазвичай ставиться вже в якомусь там супер преміумі. Чи те, що вона набагато дорожче коштує. А так, досить таки класно. Давайте порівняємо Renault Koleos з основними конкурентами, які у нас зараз є на ринку. Якісь модельки зовсім нові, якісь з'явились також досить давно. Давайте подивимось. Ну, один із основних конкурентів це у нас Шкода Kodiaq. Схожа приблизно машинка за розмірами, але ось по ціні буде вже набагато дорожче. Ті модельки, які були в минулому кузові, вони вже їх всіх порозбирали по такій цікавій ціні. Залишилось тільки, скажімо, автомобілі, які будуть так дорожче. І в новому кузові автомобіль в середньому зараз буде коштувати десь на 10-12, а то і більше тисяч доларів. Можливо, ціни, поки машинка нова, вони потім зменшаться. Ну, зараз по ціні Renault Koleos дуже багато, скажімо, така дуже сильна перевага. Хоча модель також дуже цікава і по начинці нічим не буде гірше. Ну, все-таки ціна. Інша модель це у нас, як на мене, один із основних конкурентів. Ну, як завжди, Renault Nissan. Один концерн, але конкуренція між одним брендом, по суті, ну, між одним концерном. Новий X-Trail. Новий X-Trail. Трошки інше вже він по начинці, по попередній X-Trail та Koleos були однакові. Тут у нас більш нова начинка, у нас вже тут є м'який гібрид 1.5. По цінам також ціна дуже сильно зросла у X-Trail. Тепер у нас версія буде на повному приводі, в максималці буде коштувати набагато вже дорожче, ніж Renault Koleos. Проте це такий гібрид, кому це цікаво, нові технології, менший розхід, нові мультимедійні там системи, там машинки є перевага, але проте набагато дуже дорожче виходить автомобіль. Якщо беремо чисто передній привод, ціни плюс-мінус однакові, але там вже тільки м'який гібрид, у нас іде 1.5 двигун бензиновий, і по начинці саме, що я маю на увазі, оббивка матеріали, там будуть вже, скажімо так, у Koleos набагато вони будуть краще. Інша моделька це у нас від Mazda, це X5, розміром трохи менша, по ціні дуже схожа. Непогана модель, хоча по вартості також буде програвати. Ну і по розмірам, основне це розміри, вона буде менше, ніж Koleos. Тому якщо саме вам важливий розмір, щоб було багато місця, то Koleos виграє. Toyota RAV4. Ну, що тут можна сказати? Машина – це Toyota. Через це вона і класно продається. Саме основний плюс – це у нас це бренд. Інші плюси мені важко виділити в цій моделі. Досить непогана. Надійність, Toyota і так далі. Ну, мені як менеджеру трошки важко щось тут сказати, оскільки Renault Koleos по начинці він буде все-таки більш цікавіший, більший по розмірах, але вони йдуть в однаковій ціні,
Хоча Toyota RAV4 у нас все-таки тільки передній привід, а Колеос буде повний. Ну, дуже багато де виграє Колеос, але Toyota бере тим, що це бренд. Бренд Toyota у нас дуже люблять, дуже, скажімо, він у нас такий в почоті, тому, в принципі, це основний плюс. Citroen C5 Aircross. Цікава досить моделька, але також по ціні буде програвати Renault Koleos. На ній не буду дуже сильно зациклюватись. В принципі, модель цікава, ну це треба вам вже дивитися самим. Hyundai Santa Fe. В минулому кузові Santa Fe дуже сильно конкурував з Колеосом. Той, що вийшов новий по розмірам, він вже ціна там таку, що летіла на нього в космос. Це вже я не знаю. Вони пішли в якийсь там. Ну, ціна буде набагато вже дорожча в цій моделі. Машина вже зовсім інша. І по дизайну, і по начинці буде набагато вона стала крутіша, ніж попередня модель Santa Fe. Проте і ціна тут виросла, ну конкретно, прям таким можна сказати. Ціна тут вже у Renault Koleos буде ну набагато гідніша. Ну, інші моделі це у нас Китай, це у нас Geely Monjaro, Haval S6. Не знаю. Щодо Китаю, за свою ціну пропонують вони варіанти дуже класні. І по начинці, і по всьому. Ціна у них плюс-мінус схожа. З Колеос, ну, навіть Monjaro трошки дорожче виходить. Проте є такі питання по сервісу, по запчастинам. Саме основне у Renault дуже великий плюс в тому, що в будь-якому місці у вас є декілька автосалонів Renault, у будь-якому великому місці, або навіть більше. І проблем з запчастинами немає. Тим паче на цю нашу модельку з 2.5 бензиновим двигуном, з рахуванням того, що там все підходить, по двигунам і по цим воно все підходить з X-Trail, ну, проблем з запчастинами з іншими не буде зовсім. Ну і у офіційне обслуговування все-таки воно дуже велика кількість салонів. Тому тут, в принципі, тільки це мене у китайських виробників насторожує трошки. Всьому іншому, більше таких моделей цікавих на ринку я для себе не повідмічав. От там вже інший клас, або машини вже набагато дорожче. Ну, прямо незрівнянно. У нас були моделі, які коштують там майже в 2 рази дорожче, але там вже набагато дуже все дорожче, там в 3-4 рази, я думаю, це порівнювати сенсу ніякого немає. Ну і моделі, які у нас менше, все-таки як повнорозмірний кросовер ми розглядаємо, модельки, які у нас будуть по розмірам менше, це вже трошки не то, і я не думаю, що є сенс їх розглядати. Там є і варіанти цікаві по ціні, але все-таки розміри автомобілів виходять вже там. Це не повнорозмірний кросовер, це такі невеличкі паркетнички, і їх порівнювати також я не бачу сенсу. Renault Koleos залишається дуже актуальною моделлю, не дивлячись на те, що з'явився він давненько, але зараз ціна на нього знизилась, ціна на нього зараз дуже класна, і якщо ми подивимось те, що цей автомобіль нам за ці гроші пропонує, в принципі, дуже важко зараз щось виділити серед конкурентів. По тим же самим матеріалам машини, ну, навіть машини, які дорожчі, не мають таких крутих матеріалів, як Renault Koleos. Тому, в принципі, автомобіль дуже цікавий. Зараз, мабуть, він і є найбільш актуальним, ну, я маю на увазі як для себе, як для Renault, саме через його ціну. Тому, якщо вас ця моделька зацікавила, то завітайте до нас, запишіться там на тест-драйв. Контактики я залишу у підпису. Телефонуйте, записуйтеся, можна проїхатись на цьому ж самому автомобілі, який ми тільки що з вами дивилися.